На Волині правоохоронці затримали вантажівку з незаконним лісом. Інцидент трапився у селі Прилісна Кам на Камінька Ширського району. Як повідомили правоохоронці, наряд групи реагування патрульної поліції спільно з працівниками лісової охорони зупинили Рено з причепом. Вантажівкою везли лісопродукцію породи сосна. Однак, при перевірці товарно-транспортної накладної правоохоронці з'ясували, що у водія немає всіх належних документів. Деревина виявилася необлікованою і її везли взагалі без бирок. На місце події викликали слідчу оперативну групу. Транспортний за. Засіб і ліс кубу масою більше 23 метрів кубічних вилучили. Вирішується питання про накладення арешту на вилучене.